Ще раз доброго дня. У нас відео йде, як іде, то йде вже все. Об'їзд полей у нас йде. І відео за всі поля. Ну, думав не знімати. Заїхав на ЛГ-480. Ось такий його стан у нас. Ми його культивували. Дивлюсь, може пробігти ще прокультивувати, бо тут берізка тільки. Лишився був гербіцид. Геліантекс ми по кругу в нормі 30 грам обійшли, так, на всякий випадок. Ну, лишився був у нас тих полів. Думав не знімати. Але, сос. Б'ємо сос на півдні України. Ходили, шукали метлю. Ходимо, дивимося, ось такі маємо десь місцями пошкодження. Там ось ціленькі, все красиве, а десь є місця, маємо ось такі пошкодження. І думали, що це? Думаємо, що це? Піднімаємо листочки, нічого не бачимо. Аж тут раз. І ось така зараза. Зараз ми її сфокусуємо. Ось. А вона вже сидить. Як же воно все це задовбало, оці всі зарази. Ось така зараза, ми її трошки... Ось, бачимо, ось. Чим краще обробити. Дешево і сердито, бо бачу, в цьому році у нас повна буде попа. Збиранням врожаю, якщо воно лишиться, оці хвороби, оці шкідники, у нас йдуть тільки витрати. Ціни на все падають. І дуже стрімко падають на нашу продукцію, на зернову, на олійну. Ми радуємося, що воно стоїть ось таке красиве, а толку з нього. Потім ми його так лишимо. Та і все, бо його не буде сенсу збирати. Так що слідкуємо, шукали тлю, знайшли гусеницю. Чим її краще обробити, підрекомендуйте, щоб її дістало. Ось є, літають, я вже показував відео, метелики. Щось мене насторожує на 480-му, є ось такі. Соняшники. Ну це ще так, а це щось. Що це? Що за напасть? Нас атакують ось. Знову. Щось мені не подобається загальний вигляд його. Тут ось ще більш-менш, вроді поки нічого, а є ось такі. Взагалі, від вас поради, хто що підскаже, хто дивиться, хто що скаже, як швидко треба реагувати, тому що багато, ось є у нас одинокий стоїть, і він вже побитий, і добре побитий гусінню. А також на рахунок отих хвороб, що мені не подобаються. На попередньому відео і на цьому. Загальний стан соняшника маємо такий, але треба працювати, треба обробляти. Ось тут бачимо більше пошкоджень, де в нас від сусіда соняшник по соняшнику. І тут більше йде пошкодження. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення, поради обов'язково. Слава Україні!